Здравствуйте. Сьогодні 3 октября. Приїхав перебивати. Бо треба сіяти. Це тут КАМАЗ все проїхав. І виходить, впоперек сіяного погано робить. Тут де вже високий край. Пішло красиво. Добре, може і глибоковато. Можна було і підмілити. Ну, воно не везде так, звісно, йде. Все бачите, тут десь трошки мільче. Шляпки. Пуйде перебива. Пуйде не перебива. Фон. В другий слід вообще красиво закопує. По діагоналі теж красиво робить. Все так. Пізненько приїхав я, зараз вже, мабуть, 35-4 вже. Вже десь почти половину зробив. Не знаю, завтра, мабуть, не вийде посіяти, бо поки протравлю, поки туди-сюди. Може, ще завтра будемо сіяти. Такі кусочки порубало. І то вже хорошо. Звісно, аби роздуло його, взагалі було б красиво. А це тут КАМАЗ стояв, а я тут постійно під'їжджав. Тут, звісно, прядиво накидало, де зеленіша палка. Її не порубало, а на вірьовки поробило. Сходимо, подивимося на падалішній суешник, той, що ну, як скосили пшеницю і повсходив. Бачите, пшеничка. Можна було і не косити, ждати, поки ціна підросте, а тоді заїхати і скосити. Сходимо на суешник, подивимося. Так. Ще цвіте. Ну, сімка є. Нічого не буде. О, тут уже поцвівся. Тут дебело. І сімка крупна. Тільки наливається. Фу. Шляпки добавили. Ну, от такі різьби по пояс. Отак би було б красиво косити. Якщо, звісно, не поопускався, бо так долі. Так, ну що, поїхали, бо гулять хорошо, а робити все одно треба. Так, зробив я свою динаму, та що там, де виход є на тахометр. І виходить, поставив більше шківо, і тепер показує обороти 1600, і все, більше немає. Короче, неправильно показує. Треба назад ставити той маленький шківо. І тоді виходить, ну, правильно показує. А це б на весь газ можна 2200 будь. Прокатнетеся зі мною трохи.
слабенький моторчик, блин, третьою не хоче. Надо СМД-31 ставить. Або Т-150 надо купляти. Так Т-150 можна тисяч за 150 купить. Так інвентарь, блин, так само стоїть, що АГ-шка оця розкладна, як вона там називається, і культиватор 8-метровий, теж такі ціни. Коротше, поки все скупиш, і життя скінчиться. За гінками ходю. Получається, там відбиваю, ходю отут, а потім отак попробую. Так, ну ладно, потім все, що включуся, бо без музички скучно. Люди собирають шляпки. Так, уже починає темніти, сонечко вже сідає. 20 минут сьомого, а вже таке чувство, як будто скоро ніч. Вже, звісно, рано починає темніти. А ось у часи переведуть, вообще буде капець. Трохи буває, де на валок попадає була горне. Не часто, але буває. Вже мені тут небагато осталось. Тут ще на пару проходів. Ой, там не знаю скільки. Ну вже якби небагато. Вон бачите, там димить. Острик розпалив, бо замерз, думаю, хоч погріюся. Коротше, рішив вже за все таки перебивати, бо вчора походив, попробував, де комбайн проїхав, тверде, а де КамАЗ проїхав, так взагалі капець. Та й воно бачить, я навіть сьогодні от приїхав, АГ-шка там не хоче толком лізти, а СЗ-шка так тим болі. Та й палки такі, бляха-муха. О, бачите, і на капот кидає везде. Здорова маса. Коротше, думаю, буду перебивати. А що робити? Так, ну, работаємо далі. Острик горить. Мельниченко м'ясо не везе. Просив у Ваніка. Тачку, блін, теж не дає. Коротше, сидю тут без м'яса. І грибів навіть нема. Так, хоч би ти шов грибів насобирав. Так і грибів нема. Ну нічого, якось буде так працювати. Було двоє, стало троє. Сіли, вибили, два клуночка набили. Дядько, дивлюся з костелями, я думав просто на костеля, а він, кажуть, ще й без ноги. Він оце ходив, собирав шляпки. Капець. Так, а ми печемо. Так, уже ніч, а ми печемо. Тільки
последний проход. И там под посадкой кругів 5-7 десь осталось в края. Так что так. Работает. Опять кострик распалил, уже замерз бляха-муха. Уже 20 минут 9, а мы еще до сих пор печем. Края отходим. Так, вот мы и дома. Поздно уже, конечно. Сколько у нас время? Так, без 15.09. Чи в хату хоч пустять, чи ні. Скажуть, де шлявся, туди і їдь. Ось зараза. Так, ну все. Добре тоді. Всім спасибо за внимание. До свидания.